сьогоднішній четвер у Верховній Раді був надзвичайно напружений і, з моєї точки зору, достатньо ефективним, тому що Верховна Рада прийняла велику кількість законодавчих актів, які дуже потрібні для того, щоб збалансувати певну проблематику, яка є в країні. І, звичайно, в першу чергу я хотів би відзначити закон прийняття в другому повторному читанні закону про житлово-комунальні послуги. Фактично, це є завершення першого дуже великого складного етапу реформування житлово-комунальної сфери і прийняття того завершення того пакету по енергоефективності, про який ми багато дуже говорили, і в рамках якого було проведено дуже багато різної роботи, круглих столів і дискусій. Я хотів би ще раз нагадати, що закон про житлово-комунальні послуги, він завершив блок законів, які вже були проголосовані в Верховній Раді, які сьогодні імплементуються. Це закон про енергетичну ефективність в будівлях, закон про комерційний облік і закон про фонд енергоефективності. Тобто сьогодні ми маємо фактично повну модель, всі необхідні інструменти для того, щоб впорядкувати взаємостосунки між компаніями, які надають послуги, і простими громадянами України, які їх отримують з точки зору розуміння, чіткості і, саме головне, захисту прав тих, хто отримує ці послуги, захисту їх законних інтересів. А другий закон, який сьогодні був проголосований, буквально там 20-30 хвилин тому, він стосується впорядкування погашення боргів на оптовому ринку електричної енергії. Тому що хотів би ще раз нагадати, я цю цифру озвучую вже багато разів, тому що заборгованість, на жаль, сьогодні перевищує 30 мільярдів гривень. Це дуже велика заборгованість на оптовому ринку електричної енергії, яка призводить і змушує державне підприємство «Енергоринок» брати кредити, фінансувати, розраховуватись по боргам за електричну енергію, а відповідно відсотками і неплатежами це все спотворює стабільну, надійну роботу енергетичної системи України. А якщо говорити про сьогоднішній день, то це якраз в період осіннього і зимнього опалювального сезону. І тому те, що ми проголосували в першому і другому читанні в цілому, я вважаю, це дуже важливо, тому що це дасть можливість не 30 мільярдів, але приблизно, за оцінками експертів, десь більше 1 мільярда погасити заборгованості. Але саме головне – впорядкувати систему реєстрації податкових накладних і в такий спосіб змінімізувати або застабілізувати роботу частини енергогенеруючих компаній і розрахунків з них. Це якби другий законопроект, який, з моєї точки зору, є дуже важливий. Ну і, звичайно, сьогодні не можна не говорити багато політичних дискусій гарячих, які йдуть відносно списку приватизації і програми приватизації, яка була проголосована в першому читанні. Я би відзначив тут два моменти. Знаєте, можна дуже довго на цьому спекулювати, створювати ще багато років, на жаль, інструменти і можливості для величезної корупції на великих підприємствах, на малих підприємствах, тому що дуже складно, неможливо знайти в цивілізованих країнах і в цивілізованих економіках країни, які мають таку величезну кількість неефективно працюючих державних підприємств. І, звичайно, нам потрібний процес приватизації. Це правильно, нам потрібний ефективний власник, але я хотів би відзначити, що нам не просто потрібно продати, нам не просто потрібно приватизувати, нам потрібно створити умови, коли сьогодні збиткові підприємства, які змушують дотувати з державного бюджету, або які тягнуть там економічні показники країни чи регіону вниз, передати в інвестиційні руки, під інвестиційні зобов'язання, під створення робочих місць, під виконання виробництва тієї чи іншої продукції, під модернізацію. І це якраз завдання між серйозною економічною і такою політичною дискусією між першим і другим читанням. Тому я хотів би відзначити, що період між першим і другим читанням і в цілому по цьому списку, і по принципам, як буде організований цей процес приватизації, я думаю, буде дуже гарячим, сподіваюсь, професійним і глибоким. Але в цілому я задоволений сьогоднішнім днем у Верховній Раді, днем голосування, багато емоцій політичних, багато дискусій політичних.
Але не дивлячись на те, що ці емоції і ці політичні дискусії відбуваються і всередині українського парламенту, і під стінами українського парламенту, і в палатках, які розміщені під українським парламентом, український парламент демонструє, що він працює, він живий, він голосує, і він приймає ті рішення, непрості рішення, складні рішення, але які сьогодні потрібні українській державі і які сьогодні потрібні простому громадянину України для того, щоб він відчував свою захищеність.